вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Тернопільський обласний лабораторний центр підтвердив інформацію про 252 людини, які отруїлись в селі Іване Пусте. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. Підозрюваного у трьох вбивствах затримали сьогодні вночі у Тернополі, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На протязі декількох місяців поліцейські здійснювали ряд оперативно-розшукових заходів для встановлення місця знаходження цієї особи. Тернопіль – третє місто в Україні, де провели просвітницьку акцію «Ціна держави». Якщо взяти середньостатистичну українця, який офіційно працює, то майже 40% всіх його доходів йдуть на податки. У Тернополі стартував чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тернопільський обласний лабораторний центр підтвердив інформацію про 252 людини, які отруїлись в селі Іване Пусте. Люди стали скаржитись на самопочуття після того, як місцеве господарство почало крупити поля. В обласному управлінні Держпродспоживслужби новинам розповіли, підприємство обробляло угіддя з порушеннями. При здійсненні вказаних обробок виявлено ряд порушень, зокрема встановлено, що керівництво «Агрополіс» порушило процедуру повідомлення органів місцевого самоврядування та населення. Сільського голову про обробку полів було повідомлено напередодні ввечері, хоча, згідно нормативних документів, мало би бути повідомлено не пізніше, як за 2 дні до проведення цих робіт. Літак розвертався дуже близько до села або навіть над житловими будинками, що також є значним порушенням. Наші спеціалісти здійснили відбір взірців ґрунту, також рослин. На залишкову кількість з пестициду, яким здійснювалася авіаційна обробка в полів. Також відбір цих проб відібрано в межах кілометрової зони навколо крайнього населеного пункту, ну, тобто, які найближче до цей. Результатів немає, будуть відомі через 24 години, ну, така технологія проведення досліджень. Агроном підприємства «Агрополіс» Віктор Кислевський телефоном сказав, те, як курсували літаки з хімікатом, зафіксував GPS-пристрій. А сам він особисто не бачив, щоб літаки були над селом. За словами Кислевського, вчасно попередили про кроплення й голову сільської ради. Згідно, ми маємо повідомити за 3-2 дні до кроплення. Ми норму чітко витримали 3 дні. І в нас є на телефоні, коли ми вручили йому повідомлення, ми знали, що таке може бути. Ми, крім того, ще повідомлення вручили йому інструкцію від препарату, яким ми будемо кропити повністю, щоб він собі міг самознайомитися. Бо ми мали вже перед тим такі випадки, що ми давали повідомлення навіть і за тиждень часу, але їх ніхто ніколи не реєстрував. І вони щезали просто. Кажуть, Держпродспоживслужби, що вони літали надто близько до житлових будинків. Ну як близько до будинків? Є GPS, який фіксував, де він летів. Ну я з ним не літав. Я не бачу, щоб він летів над село. Як повідомив речник поліції Тернопільщини Сергій Крета, інформації до реєстру досудових розслідувань не вносили. Правоохоронці, зокрема, чекають результатів експертизи Держпродспоживслужби. Учора жителі села Іване Пусте на Тернопільщині зібралися біля сільської амбулаторії. Ви бачите кадри з місця. Лікар Володимир Буляк виявив у людей симптоми отруєння. Селяни розказали, причина недуги – кропіння полів. Його днями розпочало приватне господарство. Сільський голова Василь Гаврилюк пояснив, повідомлення про обробку угідь він отримав перед початком робіт. Декого встиг попередити. Те, що хімікати могли спричинити отруєння, агроном підприємства Віктор Кислевський заперечив. За його словами, речовина не могла викликати таких симптомів. Підозрюваного у трьох вбивствах сьогодні вночі у Тернополі затримали працівники патрульної поліції, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, це чоловік 1977 року народження, який перебував в розшуку з 15 червня цього року. Він уродженець одного з районів Тернопільщини, який протягом останнього часу проживав в обласному центрі. Детальніше дивіться у сюжеті. Чоловіка затримали працівники патрульної поліції. Близько 2-ї ночі, 21 вересня, вони патрулювали у районі Нового Світу у Тернополі, де помітили підозрюваного. Поводився досить спокійно, назвав своє прізвище і
Він був затриманий за застосуванням кайданок спецзасобу згідно статті 45 Закону України про національну поліцію. На запитання, що він тут робить і куди рухається, він повів, що шукає харчів по сміттєвих баках. Тобто ми перевірили його, чи немає ніяких заборонених речей. Рюкзак, дійсно, він такий виглядав, як особа без постійного місця проживання. Це закинута будівля на вулиці Чубинського у Тернополі. Кадри зняті працівниками поліції 13 червня цього року. Того дня тут знайшли труп, який був замотаний у поліетиленові пакети та капу. Це одне з трьох вбивств, у якому поліціянти підозрюють затриманого чоловіка, каже Олександр Богомол. На протязі декількох місяців поліцейські здійснювали ряд оперативно-розшукових заходів для встановлення місця знаходження цієї особи. І цієї ночі особа була затримана. Дякую за співпрацю працівників патрульної поліції, працівників управління карного розшуку та інших працівників поліції, які брали участь в розшуку особливо небезпечного злочинця. Зараз підозрюваний в Тернопільському відділі поліції. За словами Олександра Богомола, оперативники встановлюють, де він переховувався, з ким спілкувався і чи не причетний до інших злочинів. Тернопільський міськрайонний суд виніс ухвалу затримати чоловіка. Ви знали, що ви в розшуку знаходитесь? Догадувався. За що ви так розумієте, так? У Тернополі на театральному майдані провели просвітницьку акцію «Ціна держави». Волонтери спілкувалися з перехожими про податки та як їх витрачають. Її організували представники організації «Ціна держави» та Центру протидії корупції. На акції побувала Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Волонтери акції «Ціна держави» розмовляють з тернополянами про податки. На цих стендах інформація про те, скільки українці сплачують грошей до бюджету. Волонтер акції «Ціна держави» Андрій Слота пропонує тернополянам з допомогою податкового калькулятора порахувати, скільки вони сплачують податків з доходів і на що їх спрямовують. Корисно, що почула? Ну, я для себе особисто задумувалася над цими питаннями давно про наші податки, про розподілення їх взагалі в державі. Але корисно, що я ще, напевно, почитаю додатково щось. Це, наприклад, на субсидії, на допомоги безробітним. Дізналися, що от скільки виходить, де ті гроші діваються. Звичайно, пенсія повинна бути багато більша, але вони використовують так, як їм потрібно. За людей ніхто не думає в даний час. Така моя думка. На жаль, дуже багато людей є непроінформованими, і ці цифри для них є просто дуже шокуючими. Сьогодні був випадок, коли я підійшов, наприклад, до однієї жіночки, то вона аж розплакалась, тому що це дійсно шокуючі цифри. Якщо взяти середньостатистичного українця, який офіційно працює, то майже 40% всіх його доходів йдуть на податки. Ми хочемо розвінчувати деякі міфи, які існують в суспільстві. Зокрема, міф про те, що існують якісь державні гроші, і держава десь генерує якісь кошти, потім розподіляє між українцями. Справді це не так. 73% бюджету – це гроші платників податків. Друга річ, яку ми хочемо розвінчувати, це те, що існують якісь безкоштовні державні послуги, наприклад, освіта, медицина. Так само це не є так. Всі ці видатки, в тому числі субсидії, які ніби надає держава, це все гроші платників податків. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. Зазначу, акцію «Ціна держави» проведуть у 15 містах України. Про це нам повідомив співорганізатор заходу Микола Малух. Тернопіль – третє місто. Судове слухання справи щодо стягнення сім'ї Гуйван отриманої соціальної допомоги перенесли на 12.30 17 жовтня. Клопотання про перенесення подав новий адвокат відповідачки Христини Гуйван, який вступив в обов'язки сьогодні для того, щоб ознайомитись зі справою. Сьогодні ми з жінкою Кучкою по справі було укладено доєднання правової допомоги. Адвокат Чудопалов Юрій Юрійович, Тернопіль, Майдан Волі, 457, в відповідності до договору дня правової допомоги і ордера представляє інтереси відповідачки в даній справі. Ці документи готові надати суду, і в мене є клопотання, ваша честь.
подайте спочатку документи, задовольнити клопотання представника відповідачки Гуйвана, адвоката Чудопалова, відкласти судове засідання на 17 жовтня 2018 року на 12 годину 30 хвилин. Судове засідання оголошую закінчено. Я поміняла адвоката. У мене раніше зі мною працював Роман Дмитрович Бахір, це мені держава його надала, державна безоплатна правова допомога була. Тепер мені добрі люди допомогли, скажімо так, знайшла іншого адвоката, Чудопалов Юрій Юрійович, обласний адвокат. От, і в зв'язку з тим перенесено слухання справи. Час для того потрібен адвокату, щоб вивчити, розібратися конкретно в справі, тому що матеріалів багато є, є над чим працювати. Сторона позивача, юрист Ірина Вонцяк, давати коментарі відмовилась. Зазначу, з квітня цього року у Бучачі управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільники Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу. 17 серпня наші кореспонденти робили про це матеріал. Тоді заступник начальника Бучацького управління праці та соціального захисту населення Людмила Гавткович повідомила, що допомога неправомірна через те, що жінка не вказала у документах про допомогу наявність будинку. Відтак, за словами Людмили Гавткович, сім'я Гуйван має повернути кошти, які їм нарахували впродовж 3 років. А це 91 210 гривень. Такої суми повернути в нас немає. Звідки? От наша сім'я складається, от я, чоловік мій, він сестричка-інвалід дитинства з першої групи і двоє донечок, другокласниці. Мій чоловік, опікун, доглядає за сестричкою. В нього складає його місячна зарплата 30 гривень. Кожного місяця, відповідно, стаж йде. Я вчитель початкових класів і сестричка моя отримує 2 пенсії, але ті пенсії виключно витрачаються суто на неї, інколи навіть і не вистачає. За їхніми словами, я скрила житловий будинок. Один в наявності. У мене один є, а ще за їхніми словами, по сусідству, у мене є житловий будинок. Ну, всі вже бачили, який це будинок. Хата, вона в розваленому стані, в аварійному, там жодних комунікацій не підведено. Коли я подавала документи, я наголосила про своє майно, все я розказала, задекларувала, сказала, що є такий будинок. Працівниця соціального захисту, не знаю, по якій причині, сказала, записуйте тільки той будинок, житлову площу, в якому ви проживаєте на даний час сім'ї. Також ми звернулися за коментарем до начальника обласного управління соціального захисту населення Вадима Боярського. Він повідомив, що ознайомиться зі справою і в понеділок прокоментує ситуацію. І до новин спорту. У Тернополі на центральному стадіоні міста стартував чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У ньому беруть участь 16 команд, загалом 200 учасників. Спортсмени змагаються у бігу на 100, 400 та 1500 метрів. Це дівчата та юнаки 2001 та 2010 років народження. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На Тернопільському міському стадіоні відбулось відкриття чемпіонату області з легкої атлетики. Традиційно в осінній період, в вересні місяці, ми проводимо чемпіонат області серед команди США в петрокових групах. Це 2001-2002, 2003-2004, 2005-2005-молодші. Ці змагання у нас є відбірковими для участі в чемпіонаті України, який відбудеться 29-30 вересня в місті Дніпро. Приїхало по попередніх заявках 16 команд, це всі райони і 2 школи міста Тернополя, обласна ТСЦА освіти і обласна ТСЦА літніх видів спорту, які мають відділення легкоатлетики. Сьогодні в нас програма 100 метрів, 400, 1500. На штовхання ядра і вже відбувся змагання змітання списа. Надіємося на високі результати і надіємося, що начинати Україна, діти, які сьогодні виступлять гідно, будуть представляти гідно Тернопільську область. Спортсменка Сніжана Лаврик виступає у складі команди Козівської гімназії імені Володимира Гарети «Біжить дистанцію 100 метрів». Неважко було змагатися, суперники такі і сильні є, і є. Ну, такі не дуже. Увага! У віковій категорії дівчата 2003-2004 років народження змагається спортсменка з Тернополя Тетяна Талейко. Дистанцію 100 метрів пробігла за 14 секунд. Тренуюсь я десь років 2.
принципі, все добре, просто залежить від того, як часто ти тренуєшся, чи кожен день це, як все проходить, який тренер. Чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл триватиме 2 дні. Переможців нагородять завтра о 13-й годині. Богдан Буденшук, Андрій Прокопів. Новини. На цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 20:40. На все добре.